Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна апетка у студії 12-го каналу. Мене звати Марія Вавренюк. Разом зі мною сьогодні політолог, релігієзнавець та військовослужбовець Андрій Ковальов. Вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Пане Андрію, сьогодні хочу поговорити з вами трошки більше про нашу конфесійну ситуацію, так як війна об'єднала всіх українців, але про церкву, м'яко скажучи, сказати цього не можна. Бачимо хвилю переходів з Московського патріархату до Православної церкви України. І от, на вашу думку, як довго це буде тривати, чим це завершиться для нашої церкви? Знаєте, навпаки, мені здається, що час війни, він об'єднує і церква об'єднує, об'єднує Православну церкву України. Насправді, коли ми дивимося на так званий Московський патріархат в Україні, який чомусь досі дехто з наших співвітчизників називає, вперто називає Українська православна церква, і це саме не Українська православна церква, тому що Українська православна церква – це ПЦУ, це Православна церква України, згідно канонічного томосу Вселенського патріарха і синоду. А ця церква називається саме, її називають саме Українська православна церква, яка є, до речі, згідно статуту, частиною Російської православної церкви. Тому, відповідно до закону про свободу совісті релігійні організації, стаття 12, всі релігійні організації, які мають свій духовний центр в країні агресора, повинні привести свої статути, відповідно назви своїх релігійних організацій до відповідності, вказавши свою справжній духовний центр. І ось оця релігійна організація, вона повинна називатися Російська Православна Церква. І про це треба чітко говорити людям. На початку війни ми спостерігаємо заяви очільника цієї релігійної організації, громадянина Онуфрія Березовського, який, очевидно, з переляку в перші дні війни, нарешті, з 2014 року РПЦ в Україні не помічало вперто війни. Ми бачимо, що 24 лютого і в подальші дні нарешті вони помітили цю війну і назвали чітко відповідальним за цю війну Російську Федерацію. Натомість, після того, коли вже були відкинуті від Києва російські війська, була звільнена Київщина і Чернігівщина, зокрема, і стараннями нашої 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, до якої належу я, саме тої бригади, яка брала найбільшу, очевидно, роль в обороні Києва, в будівництві фортифікацій, ми бачимо, що відбувся синод Російської православної церкви в Україні, синод Московського патріархату в Україні, де ухвалили, ну мені видається, що це, знаєте, такий дуже історичний віховий синод, і ми сподівалися, що ми зараз побачимо, що на цьому синоді, синод – це фактично церковний уряд. Церковний уряд засудить дії Путіна, терориста номер один в світі, засудить дії Російської Федерації, засудить цю війну, і, очевидно, звернеться до свого духовного лідера, патріарха московського Кирила Гундяєва. Звернеться до Путіна про те, щоб вони припинили війну. Натомість на цьому синоді, який відбувся днями в Києво-Печерській лаврі, ділки московського патріархату у своєму зверненні чітко вказали, що, виявляється, не Російська Федерація винна, не Путін винен. Даруйте, я прочитав це звернення і був, ну, м'яко кажучи, здивований. Виявляється, у тій війні, в новій фазі російської агресії, яка розпочалася 24 лютого 2022 року, винна політика Петра Порошенка і Православної церкви України. Знаєте, ми вже, здається, почали забувати, хто такий Петро Порошенко. Ну, він уже не президент. Але далі Московський патріархат у своїй офіційній заяві, яку вони ухвалили кілька днів тому, звинуватили його у тому, що розв'язалась війна. Ну, я не знаю, може потрібно їм нагадати, що вже, якби, як мінімум, там, скільки вже, 3 роки, я просто боюсь помилитися, Порошенко вже не президент. До чого він взагалі в цій заяві? І ми бачимо, що Московський патріархат залишився московським патріархатом. Якщо в нас була надія у лютому, що, скажімо, ось цей новий виток агресії
те, що Путін почав обстрілювати наші міста балістичними крилатими ракетами, те, що передмістя Києва фактично, ну, було перетворено у бетонну пустелю авіанальотами і артилерією, після того, як весь світ побачив звірства московської орди, здійснені в Бучі, Гостомелі, Мотижині, Копилові, у Макарові, у Бучі, коли побачили ось цю різанину, нарешті у цих людей, ну, у мене до останнього було переконання, що у цих людей в рясах з московського патріархату, які, очевидно, проповідують Євангеліє, говорять нам про совість, про спасіння, що в них самих з'явиться совість. Ні, московський патріархат залишився московським патріархатом. І, очевидно, останні заяви, зокрема ухвалені синодом московського патріархату в Україні, вже узгоджені з їхніми кураторами в Москві. І ми там не побачимо жодного слова про засудження Путіна, жодного слова про засудження війни, про засудження геноциду українського народу. Тому що, по суті, я як військовослужбовець можу сказати, це відбувалося на моїх очах, оборона Києва, битва за Київ. Російські окупанти свідомо вчиняють геноцид українців. Вони вчиняють його за мовною ознакою, там, не знаю. Якщо бачили людину з символікою українською, вони її знищили. От я вам хочу сказати, у Бучі був просто, ну, вбитий священник Православної Церкви України, отець Іов, монах. Він віз гуманітарну допомогу. І його зупинили ось ці російські ординці, зупинили перевірити документи, і він відповів їм українською мовою. І вони розстріляли його на місці, потім вкинули до підвала санаторія. Я хотів би, щоб ось ці, вибачте, люди, які далі себе називають православним духовенством Московського патріархату, пояснили нам, як і за що загинув отець Іов. Ну, ви знаєте, якби в контексті нашої програми, яка присвячена вірі, яка присвячена Православній церкві, війна стала дивовижним відкриттям, тому що ми бачимо, як би сказати, явний прояв святості, новітнього мучеництва. І це я говорю там не лише про те, як жертовно гинуть наші воїни за свій народ. Хочу розказати ще одну історію про отця Ростислава Дударенка, священника Православної церкви України з села під Києва, це Ясногородка. Він священник в Ясногородці. За кілька років до цього, ще там за часів Януковича, прийшов московський піп, який просто за допомогою там влади відібрав у отця Ростислава храм, який він будував, намагався розсварити громаду в селі. І ось прийшла війна. Московський піп кудись втік, він зник із села. А отець Ростислав залишався зі своєю паствою до самого кінця. І ось московські окупанти, це відома історія, вони, їм вдалося перейти через Житомирську трасу і закріпитися на іншому боці Житомирської траси. У них було завдання прориватися на Одеську трасу. І вони зайшли в Ясногородку. І на вході в селі, їх зустрів отець Ростислав з хрестом в Єпитрахілі, який закликав їх зупинитися і покаятись. І ось це російське біосміття, тому що не піднімається язик назвати їх військовими чи військовослужбовцями, розстріляли отця Ростислава з танкового кулемета. Я хочу, щоб це чули всі і розуміли, що відбувається. Відбувається просто винищення українців. І тільки тому, що він був з хрестом, вони вбили цього священника. І, ну, Православна церква України втратила отця Платона, теж колишнього насельника Михайлівського Золотоверху, який служив останнім часом на Донбасі. І тисячі і тисячі українських захисників, мирних людей. І ви знаєте, після цього у московського патріархату ще є сміливість провести синод, на якому ухвалити заяву, в якій засудити українців, в тому що розпочалась війна, а не росіян, чи не Путіна, чи не Росію. Хоча не потрібно відділяти Путіна, знаєте, це дуже така велика помилка говорити, що це війна Путіна проти України. Це війна росіян проти України.
росіян, які згідно соціологічних опитувань у більшості свої підтримують політику Путіна. І на превеликий жаль, якщо ми дивимося на соціологію зразка лютого 2022 року і теперішню соціологію, на жаль, підтримка війни проти України зростає, тому що і Російська Православна Церква з усіх амвонів, вустами патріарха Кирила і інших єпископів, священників прославляє злочини, прославляє вбивство. Тому що російська пропаганда, там немає медіа, там немає засобів масової інформації, там немає преси. Там є пропаганда, яка з ранку до ночі розповідає про перемоги в лапках руського оружия в Україні. І тому ці люди, на превеликий жаль, ведуться на цю пропаганду, вони інфікуються цією пропагандою і висловлюють підтримку цій війні. Можливо, коли у когось з них гине родич в Україні, і те, знаєте, зараз наші українські журналісти проводять багато журналістських розслідувань, знаходять номери телефонів, телефонують до родичів загиблого російського біосміття, моніторять їхні сторінки там у Фейсбуці, в Однокласниках, будь-де. Ми не бачимо там якоїсь там спроби, знаєте, якось там, ну, в всякому разі попереживати через смерть свого рідного, якось там написати про те, що вони проти цієї війни, в якій загинув їхній родич. Ні, там люди з викривленою свідомістю, там пане люди Андрію, з викривленою совістю, розумієте, які не засуджують політику Путіна, а навпаки говорять, що все значить правильно, значить ця людина мала загинути. Ви знаєте, це мені нагадує Содом і Гоморру. І коли Господь сказав, якщо хоча б знайду там 5 праведників, не знищу ці міста. Там не залишається праведників, розумієте? Ну, таке моє враження. Там просто суцільний психоз, і цей психоз може бути зупинений. Ось це викривлена совість, викривлена неправда. Вона може бути знищена тільки в разі демонтажу ось цієї останньої клаптикової імперії світу, путінської імперії. Коли зникне сама ця імперія, тому що, знаєте, я постійно обґрунтовую на всіх ефірах, Російська Федерація – це дійсно імперія, яка зараз складається там з 89 суб'єктів федерації. В більшості своїй це окремі держави з різними народами і з різною культурою. І я вам скажу, до речі, можливо, я для когось відкрию таємницю, але Російська Православна Церква в цій імперії в меншості. Там в більшості мусульмани, в більшості буддисти. Є суб'єкти федерації, де православних пару відсотків. І дуже часто, скажімо, там наявність православних соборів в центрах міст. Ну, наприклад, Татарстан. В центрі Казані нещодавно за кошт уряду Татарстану був відбудований старовинний собор Казанської Божої Матері, який, до речі, в Російській імперії будувався як символ завоювання Татарстану Московщиною. Так? Тобто казанські татари погодились на те, що, ну окей, ми відновлюємо символ нашого поневолення, кажуть вони. Але вони мусульмани. Більшість людей в Татарстані сповідують мусульманство, і православні там в меншості. Оцей відновлення цього Казанського собору в Казані – це просто вияв лояльності місцевої еліти татарської до Путіна, до російської влади. Тобто вони показують, що ми лояльні, ми згодні грати на ваші правила гри. І Російська імперія рано чи пізно розвалиться. Я переконаний, що ми з вами будемо свідками розвалу Російської імперії, так само, як відбувся розвал Совєтського Союзу, так само буде розвал сучасної Російської імперії. На її руїнах постане 30-40 нових незалежних держав, які, до речі, це може поцікавитись кожен з наших глядачів, зайти в Вікіпедію і прочитати. Більшість із цих держав в 91-му році проголосили свій акт про державний суверенітет, так само, як і Україна. І тільки дуже сильна така
централізована політика, тиск федеративного центру не дав можливість їм проголосити свій акт про державну незалежність, ну і відсутність там спільних кордонів зовнішніх з іншими країнами, тому що і більшовики, і там в принципі російські політики минулого, вони закладали певні запобіжники, щоб унеможливити проголошення незалежності ось цими частинами федерації. Вони, що в часи Російської імперії, там якісь там царські ідеологи, що в часи Совєтської імперії, комуністичні ідеологи, що теперішні путінські ідеологи, вони всі якби сповідували ідею цього імперіалізму. І те, що зараз керує, що спровокувало цю війну, це новітній російський фашизм, який називається російський імперіалізм. Я переконаний, що цей російський імперіалізм має бути заборонений у світі як тоталітарна людиноненависницька ідеологія. Так само, як було заборонений німецький націонал-соціалізм, так само і цей російський імперіалізм. Тому що російський імперіалізм, він не несе в основі своїй любові. Якщо, наприклад, ну, ми бачимо там ось той український патріотизм, та, який зараз змушує тисячі українців ставати до лав Збройних сил, він в основі своїй несе любов, тому що ці люди мотивовані любов'ю до своєї родини, яку вони хочуть захищати, до свого рідного міста, до України. В більшості ці хлопці, я переконаний, що вони 24 лютого, можливо, ніколи і не замислювались про там поняття любові, патріотизму. А 24 лютого їм, знаєте, ніби відкрилося, ніби там спала якась пелена з очей. Я був якби причетний до розгортання 112-ї бригади територіальної оборони у Києві. Коли російські окупанти наступали на Київ, очевидно, в них була одна інформація там щодо наших можливостей оборони Києва, до кількості особового складу. Я прийшов в бригаду, нас було кілька сотень. Через 2-3 дні комплектації нас стало кілька десятків тисяч одномоментно озброєних людей у центрі Києва. Може, це, знаєте, це були там люди мирних професій, вчорашні там домогосподарки, водії, айтішники, бізнесмени, вчителі, лікарі. Вони не вміли тримати в руках зброю, але почуття любові привело їх, і вони готові були, отримавши зброю, вже йти вступати в бій. З більшістю людей так і сталося. Наші військовослужбовці відбували Гостомельський аеропорт в перші години після висадки російського десанту. Наші хлопці і дівчата були в Бучі, в Гостомелі, в Ірпіні, якби по всій межі адміністративній Києва стояли в обороні. Це були бої на Вижгородському напрямку в районі Оболоні, це були бої в районі Броварів. Тобто скрізь відзначились оці наші якби військовослужбовці, які ще вчора були цілком мирними цивільним населенням, тому що ними керувала любов. Російськими загарбниками керує почуття імперіалізму, почуття вбивства. Вони ну демотивовані, вони не розуміють, за що вони воюють. Вони так само, як і, знаєте, німці, воюють за якесь примарне поняття розширення життєвого простору. І тому ось ця ідеологія російського імперіалізму, яка, до речі, називається, вони ж придумали для неї власну назву, яка називається «Руський мір». Хто перший висловив ідею «Руського міра»? Це був патріарх Кирил Гундяєв, який називає себе московським патріархом. Скільки ще люди на Волині можуть йти до церкви, де буде поминатися ім'я московського патріарха Кирила, який є одним із основоположників ось цієї людиноненависницької ідеології «Руський мір»? Якщо ви зараз в Україні далі належите до московського патріархату, якщо ви далі вважаєте Кирила своїм духовним лідером, ви є співучасником різанини у Бучі, ви є співучасником бомбардування Маріуполя. На ваших руках кров невинних загиблих людей, українців. І тому єдиний шлях, який тут залишається, шлях покаяння і вибачення, що ви далі були в цій секті десятки років, ви розумієте? Я можу обґрунтувати, до речі, там дуже часто там мені там закидають, чому ви вирішили, що московський патріархат – це секта. Коли люди виходять з цієї секти, приєднуються до Православної Церкви України, вони відновлюють нормальний, знаєте, свій природній стан. Вони стають знову православними людьми.
Московському патріархаті, на жаль, через те, що ідеологія руського міра перемогла православну догматику, вони скотилися в єресь, вони стали сектою. Все дуже легко пояснюється. Якщо у вас, я просто зараз наведу аргументи і пропоную всім глядачам якраз у розмові з цими сектантами, даруйте, з цими єретиками використовувати саме цей аргумент. В православній церкві все просто. Наше спасіння можливо тільки через Ісуса Христа. Російська православна церква в Україні зараз говорить, спасіння можливо тільки через єдність з Москвою. І ось дуже просте пояснення. Вони Господа Бога замінили Москвою. Ось в цьому їхня фундаментальна якраз помилка. І тому я стверджую, що Московський патріархат в Україні – це єресь і секта. І тому зараз прихожанам Московського патріархату в Україні потрібно якомога швидше тікати, тому що ця секта, на жаль, їх не приведе до спасіння, а приведе тільки до загибелі. Ось проста така відповідь. Пане Андрію, хотіла ще почути вашу думку щодо такого, як пропаганда. Всі ми знаємо, як працює пропаганда, і в РПЦ вона дуже добре налагоджена. Якщо наші єпископи, Московського патріархату, можливо, мають якісь вигоди з цієї співпраці з РПЦ, то якщо говорити про звичайного сільського священника Московського патріархату, який, може, і не мав ніколи ніяких стосунків з патріархом Кирилом, але все ж таки він продовжує відстоювати цей свій московський патріархат. Що його тримає? Часто тримало почуття страху. Я досліджую історію Української автокефальної православної церкви. У 20 столітті це моє хобі, моє наукове зацікавлення. Зараз я, до речі, студент Волинської православної богословської академії. Сподіваюся, що вдасться, якщо все буде гаразд, після перемоги навіть зробити якусь наукову роботу на базі Волинської православної богословської академії, присвячену історії УАПЦ. І Волинь у 20 столітті – це найкраще свідчення. Московський патріархат тут на Волині у 20 столітті, в його сучасному вияві, відповідь дуже проста. Московський патріархат сучасний перезаснував або заснував, на секундочку, не князь Володимир у 988 році і ніхто інший, а Йосиф Віссаріонович Сталін в ніч з 4 на 5 вересня 1943 року. Сучасний московський патріархат в його сучасному вигляді. Коли Сталін дозволив відновити патріаршество. Був проведений собор дуже швидко, був обраний патріарх Сергій Старгородський, до речі, автор так званої Сергіянської декларації. Декларації про те, що православні в Росії повинні визнати більшовиків. Тих більшовиків, які їх вбивали, вони повинні визнати законною владою. І ось цей московський патріархат в його сучасному вигляді, він з'явився на Волині тільки у 1945 році. Його привезли сюди, в своєму обозі НКВД. Ось ці всі священники, які служили тут на Волині, здебільшого, дійсно, тут були такі московствуючі, які називалися автономна церква, але в більшості своїй всі належали до Української автокефальної православної церкви. Бо служіння у храмах відбувалося українською мовою. В міжвоєнний період це була польська автокефальна православна церква, яка отримала Томос Вселенського патріарха. Пізніше, в 41-му році, була відновлена Українська автокефальна православна церква на чолі з митрополитом Полікарпом Сікорським. Його кафедральним собором був Троїцький собор Луцька. Його резиденція розміщувалася теж на території Луцького кафедрального собору, де зараз мешкає митрополит Луцький і Волинський Михаїл Зінкевич. І ось ці всі священники належали до ОАПЦ. Як відбувалося створення Московського патріархату на Волині? Воно відбувалося за сприяння НКВД. Уявіть собі, того НКВД, яке вбивало, катувало тут людей, висилали їх в Сибір, вони викликали священників і казали, від сьогоднішнього дня ти священник Російської православної церкви. І багато цих священників, які пройшли табори, які були залякані, тому що погрожували життю їхніх рідних, вони погоджувалися переходити в Російську православну церкву. Вони хотіли далі залишатися православними священниками. І єдиний легальний спосіб
тут залишитись священником. Ну, або піти в заслання, або бути вбитим, або перейти в Російську православну церкву. Ось таким чином тут засновувався московський патріархат в сучасному його вигляді на Волині. І тому багато цих священників, можливо, вони не хотіли співпрацювати з московським патріархатом, не хотіли висловлювати оці певні наративи, які закладав московський патріархат. Тому що вони отримували церковні журнали, де були просовєтські патріотичні проповіді, які ці священники виголошували. Цих священників змушували служити панахиди на 9 травня в честь завершення великої, так званої Великої Отечественної війни. Хоча ми знаємо, що для українців не було ніякої Великої Отечественної війни, це була Друга світова війна, за підсумками якої Україна, на жаль, перемоги не здобула. Ось так ті священники, які були патріотичними, вони винищувались, вони висилалися в Сибір. Я хочу вам сказати, село Хотищів, Камінь-Каширського району Волинської області. Там служив отець Олександр Білецький. Уявіть собі, надзвичайно активний патріотичний священник, який у своєму рідному селі почав організовувати організацію українських націоналістів, почав організовувати боївки УПА. Він настільки намуляв око Москві, що у Москві про це дізнався партизанський штаб, так званий в Москві, красних партизанів, дав задачу знищити отця Олександра Білецького. Була вислана спецгрупа, так звана партизанська. От багато хто на Волині далі каже, Волинь – край партизанської слави. Яких партизанів? УПА чи оцих красних партизанів? І цей красний партизан прийшов під час літургії у 1943 році і вбив під час літургії отця Олександра Білецького. Ви можете перевірити, поїхати в Хотищі, він похований на місцевому цвинтарі, і ми з моїми друзями за кошт благодійників поставили пам'ятник на могилі отця Олександра Білецького. Коли ми тоді ставили пам'ятник, кілька років тому, там у селі був московський патріархат. В храмі, де під час Другої світової була наша українська автокефальна православна церква, зараз московський патріархат. Коли ми ставили за свій кошт пам'ятник на могилі отця Олександра Білецького у Хотишові, місцевий московський піп виголосив перед людьми брехню. Він сказав, це приїхали з Києва захватувати храм. Ну, це просто в голову не вміщається. Ми приїхали, поставили цей пам'ятник, помолились на могилі отця Олександра, тому що, на жаль, московський піп не вважав за потрібне молитися, як він казав, за священника-націоналіста. І це не Схід, це не Донбас, це не Крим, це навіть не Харківщина, це Волинь, це наша українська Волинь, це Полісся, патріотичне українське. І там в Хотишові, не знаю, просто я не відслідковував зараз ситуацію, яка там, чи люди все-таки наважились вийти з духовної неволі московського патріархату, перебороти цю брехню, але я на власні очі був свідком, як московський, даруйте, не піднімається навіть язик назвати його священником, ось цей ділок, діяч просто проповідував брехню, налаштовував в селі людей проти того, щоб на могилі священника поставити чудовий кам'яний хрест новий. До того там стояв гнилий, металевий, з труби зварений. Тобто в селі настільки люди були залякані, що не могли своєму настоятелю, своєму священнику, який вів їх до спасіння, віддати нормальні почесті, зробити нормальну могилу цьому священнику. Тому багато в чому ось ця пропаганда на рівні сільських священників, вона трималася на страху. Архієрей московський давав завдання це проповідувати, і вони це проповідували. Пізніше на місце ось цих волинських твердих православних священників, українських, патріотичних, почали приходити випускники московських, ленінградських семінарій. І це найдивніше. Чим далі, тим гірше. З кожним роком на місця цих священників приходили реальні шовіністи. Я зараз спілкувався зі своїм хорошим товаришем, який розповідав про перехід однієї громади в Луцькому районі, воз'єднання з Православною церквою України. Він каже, ти уявляєш, 25-річний священник, тобто він народився вже в незалежній Україні. І він хотів уже під час війни зібрати своїх парафіян і виказати підтримку канонічному православ'ю патріарху Кирилу. Це відбувається в Луцькому районі. Це не десь, даруйте, де там засилля московського патріархату,
де люди, може, і ще досі там довіряють цій всій брехні, а в Луцькому районі. І я кажу, скільки йому років? 25. Він народився в незалежній Україні. Він закінчив семінарію Російської православної церкви, а це значить, що, що там він отримав оцю коріння цієї пропаганди. Там його зазумбували. Там його зазумбували. І я кажу, як ти думаєш, це задача від єпископа московського? Він каже, ні, він в цьому переконаний. І тому, тому я думаю, що от часто мене запитують, а де відбувається там, де, от, як пояснити природу, де відбувається переход, де відбувається воз'єднання, де відбувається оцей переламний момент, коли люди вирішують розірвати ось з цією сектою московського патріархату і приєднатися до ПЦУ. А відбувається там, де з людьми спілкуються, де людей переконують. Якщо місцевий архієрей ПЦУ дійсно працює з людьми, якщо благочинні священники, районні священники працюють з людьми, з громадами, пояснюють, з тими самими навіть московськими священниками працюють. Ті московські священники, які хочуть почути, вони чують. Ми маємо приклад, у Луцьку перейшла громада з настоятелем. Настоятель усвідомив це рішення, він чітко прийшов з цим рішенням. У Ірпіні під Києвом, шанований мною отець Андрій Клюшев, коли він повернувся в Ірпінь і побачив, які злочини наробили так звані представителі руського міра, ті, які там піднімають на прапор ідею руського православ'я, що вони зробили з його церквою? Напроти його церкви їхав волонтер, у якого були на автомобілі червоні хрести, було написано «волонтер», вони впритул розстріляли цього хлопця напроти церкви. Постраждала церква, постраждало багато парафіян. Прямим влучанням російської міни знищило машину оцю Андрію Клюшеву. І він, повернувшись в Ірпінь з евакуації, зібрав свою громаду, і вони ухвалили рішення про перехід до Православної Церкви України. Комусь потрібно, щоб в хату прилетіла російська ракета. А інколи і цього не вистачає. Я народився в місті Боярка на Київщині. Можу свідчити, російська ракета чи уламок російської ракети прилетів в квартиру священнику московського патріархату. Постраждало обидва його дітей, його дитина була в реанімації. І навіть це не переконало його, що потрібно вийти з цієї секти. На превеликий жаль, ця людина далі залишається в московському патріархаті. Комусь навіть бракує того, коли ракета вціляє тобі просто в квартиру. Ну, слава Богу, моє рідне місто відносно мало постраждало, ніж там багато інших міст Київщини. Приліт ракети в квартиру і чітко в квартиру священника московського патріархату. І це його не переконало. Знаєте, це нагадує мені просто таку євангельську притчу, яку розказує Христос. Про те, коли грішна людина потрапляє у пекло і стає свідком, і це все мучиться після смерті. І він каже, я можу попросити, щоб хтось пішов до моїх рідних і переконав їх, що потрібно жити праведно. На що йому відповідають, що вони мають пророків і закони. І навіть якби хтось воскрес, все одно не повірять. От те саме, мені видається, відбувається зараз зі священниками московського патріархату. Якби навіть зараз хтось воскрес, багато з них би і далі не повірили. Тому, як на мене, тут якраз інші слова Христа, що залиште мерців ховати їхніх померлих. Потрібно просто з багатьма з ними поставити хрест. Нам не вдасться врятувати усіх цих людей, усіх їх переконати. Але якраз тому, що відбувається війна, я бачу якраз Господнє проведіння, що тільки в такий спосіб можна багатьох українців чомусь переконати. Якщо вони в 91-му році чогось не помітили, якщо там ще аргументи про голодомор, про винищення українців, про геноцид, вони не працюють, значить їм потрібна війна. І як би це, можливо, цинічно не звучало, війна, так, ми несемо великі втрати. Не втрати просто неймовірні, які неможливо оцінити. Днями загинув мій товариш, дуже хороший, близький. Гинуть чудові, прекрасні люди. Загинув в бою під Ізюмом український герой Денис Антіпов. Людина, яка з 14-го року на фронті.
просто неймовірний кореїст. Він знавець і викладач корейської мови був в університеті Шевченка у Києві. Бізнесмен, який сам з нуля створив свою власну справу, сам себе забезпечив роботою і інших ветеранів. І він з 22 лютого знову повернувся в стрій і загинув в бою під Ізюмом. І так само, ну, десятки моїх хороших друзів, чудових людей. Але ці люди, вони поклали себе, своє життя у фундамент української України. Що ця держава, що цей народ дійсно стане українським, він усвідомить себе українським народом. І для того, щоб нам досягнути хорошого якісного життя, про яке ми мріємо, хорошої якісної держави, про безпеку для наших дітей, про дійсно незалежну Україну, ми змушені проходити через ці страждання. Господь посилає ці страждання, Господь показує нам, що ми вільні люди, ми можемо обирати волю, а багато українців, дивлячись на це, дивлячись на розкіш волі, все одно повертаються чомусь в московське рабство. Дуже важко це пояснити, але з точки зору духовної вона пояснюється легко. Тому що Господь дав нам свобідну волю, волю обирати. Чи ми хочемо жити у вільній країні? Чи ми хочемо бути вільними людьми? Мати право вільно говорити про те, що ми думаємо? Будь ласка, йдіть цим шляхом, здобувайте. Чи ми хочемо просто піти в рабство? З одного боку, на перший погляд, рабство, воно завжди виглядає простішим і легшим варіантом вирішення всіх твоїх проблем. Але на ділі ти потім розумієш, що раб, він безправний. І тому хочеться сказати людям тільки одне. Пізнайте істину, зрозумійте правду, і ця істина визволить вас. Читайте Євангеліє, там є всі відповіді на всі питання, які вас хвилюють. Те саме стосується і питання війни, і питання московського патріархату. Чому є московський патріархат? У Спасителя було 12 апостолів, і один з них виявився Іудою. Не дивуйтеся, ну, кожен 12-й може бути Іудою. Тобто все чітко сказано, і Євангеліє – це прості вічні істини. І шукайте там відповідь. Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваюся, наші глядачі винесуть для себе щось корисне і, можливо, зрозуміють те, чого раніше не розуміли. Щиро дякую вам. Вірте Збройним силам України. Я переконаний, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Андрій Ковальов, політолог, історик та військовослужбовець, був сьогодні в гостях у Духовної абетки. Бережіть себе один одного і не переставайте вірити у нашу перемогу. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».